На засіданні виконкому, що відбулося у вівторок 7 серпня, серед інших питань було розглянуто питання про роботу підприємств, організацій, установ усіх форм власності та фізичних осіб, які використовують найману працю щодо додержання вимог трудового законодавства. Самим ганебним явищем у нас є заборгованість виплати заробітної плати на зобов'язання. На жаль, в нашому місті це явище також присутнє. По наших підприємствах, боржниках, де так у розрізі кожного підприємства, у нас ДП НВК «Автоматика та машинобудування». Станом на 1.01.2012 року була заборгованість 392 тисячі. На сьогодні, на 1.07, у них очікувано на 1.08 ще немає, буде тільки завтра. 315 тисяч, як казала Анжела Володимирівна у своїй доповіді. І у нас, якщо брати станом на за аналогічний період 2011 року, загальна заборгованість зменшилася по місту на 1 657 000. Станіслав Степанович зауважив і на активній роботі з підприємствами-боржниками. Керівники підприємств боржників протягом звітного періоду постійно заслуховуються на засіданнях комісії в місті, на нарадах при міському голові. Працівники управління проводять постійно роз'яснювальну роботу з керівниками підприємств боржників, питань забезпечення своєчасності виплати заробітної плати, точно в числі складання графіків погашення заборгованості та їх контролю. Спеціалісти відділу праці та соціально-трудових відносин постійно проводиться робота, яка направлена на оперативне реагування, зменшення розміру, незаконного зменшення розміру заробітної виплати і менше законодавчо встановленого. Ця робота в нас в місті визначена в основному по трьох напрямках. Перший напрямок можна відмітити, це виконання рішення виконавчого комітету від 3.11.11 року, згідно якого управління праці та захисту населення згідно із спеціалістами управління Пенсійного фонду проводить перевірки, спільні перевірки. З початку року проведення 5 спільних обстежень до різних перевірок. За результатами перевірок складено 26 рекомендацій, які протягом місяця виправлено та факт виправлення підтверджено письмово. Друге направлення – це виконання рішення виконавчого комітету від 25.05.06 року. Це у нас тіньова зайнятість і тіньова заробітна плата, які, на жаль, міцно увійшли в життя нашої країни. Це не лише серйозна соціальна, але й економічна проблема. Систематично є робота по легалізації робочих місць. Докладніше – Станіслав Кирильчук. У нас за звітній період проведено 10 спільних обстежень. За результатом складено 9 рекомендацій, які протягом місяця виправлено та факт виправлення підтвердження письмово. Легалізовано 22 робочих місця. Фізична особа підприємця – Журбак, Сани Іванини, Грученко Юрій Вадимович, Панорко і так далі. У нас, як результат роботи цієї комісії, можна ще вислідити такий факт, що коли створювалася комісія, в місті було 212 підприємств, в яких була заробітна плата менше законодавчого встановлення. На сьогодні у нас в місті, за результатом пропозиціям управління Пенсійного фонду і податкової, і центру зайнятості, ми розглядали 5 тільки підприємств достатньо. Тобто результат молодець. З початку року управління праці соціального захисту населення розглянуло 11 звернень. Звернення в основному приходили по поводу, опять же, заборгованості виплати заробітних плат. Це у нас ПРЗ, це у нас НВК, а там і декілька разів попав грант МІТІС і хлібзавод. Хлібзавод і грант МІТІС, поки опрацьовувалось питання з керівниками, вони вступували погасити. Тобто вони більше двох неділь не розкладали. У нас ще одним із засобів впливу на стан трудових відносин та соціальних економічних інтересів працівників та роботодавців є колективні договори. Управління надає консультативно-роз'яснювальну роботу під час їх реєстрації. Ми проводимо повідомлення через реєстрацію. Вивчуємо питання спільно із тими, хто реєструє, свої зауваження, пропозиції.
Станіслав Кирильчук закликав жовтоводців звертатися до Управління праці та соціального захисту населення, якщо з вами чинять протизаконно ваші роботодавці. Це було добре, якщо працівник звернувся і з питань додати отримання законодавства про працю. В основному це питання, які не в основному, але які здержують, да, розвиток цієї питання, це те, що анонімно звертається по телефону. Вони дзвонять і розказують, що там на такому підприємстві не виплата заробітної плати. А хто дзвонив? Я дзвонила, там мама, жінка, сусідка, і вопрос на цьому стопориться. Ну, те, щоб працівник прийшов, написав заяву, може, навіть вже після звільнення хоча б. І це його питання буде розвертатися. Цей кабінет номер управління праці соціального захисту населення, вулиця Перштравнева, 24. Звертатися чи до мене, як начальника відділу праці соціальної культури відносин і заступника начальника, чи до підлеглих працівників відділу праці соціальної культури відносин. 556-29-15.